Близько сотня дітей змагалася в естафетах. Перший олімпійський урок відбувся у дитячому садочку. Влаштував його сумський легкоатлет Віталій Корж. Хто став переможцем в естафетах, дивіться у нашому наступному сюжеті. Три команди сформували із 92 вихованців старших груп садочку. У кожної свій колір – жовтий, зелений та помаранчевий. Серед видів змагань – естафета-змійка, біг з перешкодами, китки м'яча у кільце, стрибки. Мені сподобалась естафета, біг з бігом. Люблю побігти, хочу, щоб так було чистіше. Я бігала змійкою, передавала колечки. Карате, ну вже мені не можна карате. Сьогодні пойду ввечері на басейн. Влаштували ці естафети інструктор із фізичної культури закладу та сумський легкоатлет, майстер спорту України міжнародного класу Віталій Корж. Якщо хтось один з них піде в легкоатлетику чи піде в спорт професійний, це буде дуже гарно, тому що діти – це наше майбутнє. У нас завжди проходять змагання між командами, між групами закладу. Тому для дітей це не нове. Вони вже знають, як проходять ці змагання, що потрібно завжди старатися на цих естафетах, щоб отримати перемогу. Кожен учасник змагань отримав сертифікат, солодощі та медалі за командні результати. Першими стали жовті, другими завершили естафету зелені, третіми фінішували помаранчеві. Наразі у садочку олімпійський тиждень. До нього залучили всіх 440 вихованців закладу. Починаючи з понеділка, проходять різні змагання, естафети, ляльковий театр, саме на спортивну тематику. Юлія Ніколаєва, Сергій Сурков. На часі новини.